Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Христос рождається. Славімо Його! Дорогі браття і сестри, неповторною духовною радістю небесною сповнене сьогодні кожне віруюче християнське серце, прославляючи Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Про радість божественну сповіщає нам Церква Христова у своїх пісноспівах. Рождество Твоє, Христе Боже наш, воссія мірові світ разума, радість небесна, яку благовіствували святі ангели, прославляючи новонародженого Христа. Слава вишній Богу і на землі мир, чоловічий благовоління. Ось уже третє тисячоліття, як ця радість божественна поширюється на нашій планеті, як вона наповнює кожне християнське серце божественну радістю в Господі. Я хочу сказати словами святих, що всі ветхозавітні праведники чекали цієї надії, про цю подію сповіщали ветхозавітні пророки і патріархи. Ця радість про новонародженого Христа наповнювати буде душі людські до второго пришествия Господа нашого Ісуса Христа. І благовіствуватиме в світі Церква Христова, яка є тілом Христовим, яка народилася Духом Святим день П'ятидесятниці. Сердечно вітаю всіх вас, дорогі браті і сестри, світлим святом Різдва Христового. Нехай ця радість наповнює наші душі і серця вірою Господа нашого Ісуса Христа. Дарує нам християнську надію на Бога, наповнює наші душі і серця своєю божественною любов'ю, яку заповідав Христос. Дійсно, нам даровано святе Євангеліє, як основа нашого духовного життя і спасіння. І в ці святі дні я закликаю всіх вас жити духом євангельського життя, берегти чистоту віри православної, мати тверду надію на Господа. І нехай Господь ці святі дні наповнює кожну родину і кожне християнське серце добром здоров'я. Воно так важливо в сьогоднішні дні. Сповнює їх велику духовну радістю в Господі, до якої закликає нас Слово Боже. Радуйтеся всегда, о Господі. Сповнює наші душі і серця благодаттю Божою. Сповнює наші душі і серця величними дарами Духа Святого. Христос рождається. Світлих свят бажаю. І нехай буде Господнє благословіння на кожній християнській родині, на кожній християнській душі. Спаси вас, Господи. Чудесна зірка не сіяє, до Віфлеєму закликає, де Спаситель народився, у
Вифлеємі радість стала, зірка в небі засіяла. Вифлеємі син родився, він у Бога поплотився від пречистої Марії. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати. Христос родився. Він родився, ще й не знає, що весь світ його чекає. В ньому Бога всі вбачають і з мольбами припадають до заступника Ісуса. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати. Христос родився. Я молюся в цю хвилину, збережи мою родину, дай нам щастя, дай нам волю для країни, кращу долю. О, молю тебе, Ісусе. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати. Христос родився. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати. Христос родився. Христос родився. Діду. Я прийшов до вашого дому без вашого дозволу. Чи дозволите нам заколядувати? Благословляємо. Я прийшов не сам, зі мною мої брати. Пане, пане, господарю, пусти нас до хати. Хочем тобі, господарю, заколядувати. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Народженого Ісуса радо прославляємо, йому величого серця і поклін віддаймо. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Ми не хочем їсти й пити, тільки відпочити. Хочем твою хатиноньку та й розвеселити. Наш Ісус, мале дитя,
щасливо проживали і горя не знали. Рождество Твоє, Христе Боже наш, воссіяли новий світ розума. В небо звізда служащая, звіздою чапуйся, Тебі кланятися сонцю правди, і Тебе відійти со висоти востока. Господи, слава Тебі! Діду, борись на війні! Будем, та так і не стріляли, що мертві живі стали. Діду, розкажи нам новину. Украли в нас баранчика в раку. Украли нас баранчика всякого, такого, давали нам мука за него, Бог нам не дасте, буся промівайте, шиком вас потребне, що таке сумайте, шиком вас потребне, що таке сумайте. Він чув, надвілха не чув. І хочете знати, та буду вам казати, щоб ваша хата завжди була Нагата! у страні юдейській Віфлеєм стоїть, звізда над вертепом низенько блистить. Звізда над вертепом низенько блистить. Небеса сіяють, ангели поють, предвічному Богу славу дають. Предвічному Богу славу дають. Пастушки у полі стадо стерегли, і пречисту діву в пещері знайшли. І пречисту діву в пещері знайшли. Як зайшли в пещеру, стадо корбу дать, і смотрять воясла, єсть там Божа мать. І смотрять бояса, єсть там Божа мать. Маленький младенець в пеленьках повит, і в пречисту діві на ручках лежить. І в пречисту діві на руках лежить. Прижала ко грудям і кормить його, і в уста цілує сина свого.